Воєнний стан оминув столицю та область. Київ продовжує жити звичайним життям. Від самого ранку люди, як і завжди, поспішають на роботу. Без змін курсує громадський транспорт. І хоча особливий період на 30 днів Києву не оголосили, а в міській адміністрації вже тримають руку на пульсі. Відсьогодні поліція та всі комунальні служби перейшли на посилений режим. Місто продовжує звичайне життя, і наше завдання – зробити все, щоб життєдіяльність міста не зупинялась ні на хвилинку, для того, щоб місто працювало і далі. Якщо будуть якісь окремі завдання до правоохоронних органів, в тому числі до патрульної поліції, ми також будемо їх виконувати. І якщо буде визначено якісь такі додаткові відносини, окрім наших основних функцій, буде однозначно виконання. Услід за Києвом на поготові і в області. Її чільник певен, будь-якої миті Київщина готова до мобілізації. Сьогодні всі військові підняті по тривозі, вони знаходять повні бойові готовності. Значить, звертаємося увагу зараз на в'їзди на територію області в обов'язковому порядку, на порядок в громадських місцях, на порядок в містах обласного значення. На сьогодні в області спокій. У звичайному режимі працює і аеропорт Бориспіль. Керівництво литовища запевняє, воєнний стан не вплине на мобільність населення та вильоти за кордон. Натомість події у Керченській протоці одразу сколихнули курс долара. Зранку Національний банк України підняв американську валюту до рівня 27 гривень 90 копійок. Деякі з обмінників у Києві правлять за неї 29 гривень 90 копійок. Ви збираєтеся міняти? Ні. А для себе просто моніторити, так? Так. Для чого той воєнний стан? Для чого війна? Чи я сам можу піти воювати, якщо будуть у Києві воєнний стан? Долари міняєте? Ні, нету денег. Я покупаю там бытовую технику, дітям все. Я сам воєнний. Он в отпуск не пішов, должен був в середу пойти. Водночас ціни на київських АЗС стабільні. Літр пального марки А95 у середньому коштує понад 32 гривні. Супроти минулого року це на гривню дешевше. Тоді як газ для авто навпаки на гривню здорожчав. Так само без змін і ціни у столичних супермаркетах. Щоб розвіяти паніку про порожні полиці, яку ширили напередодні у соцмережах, рушаємо до магазину. Рис, гречка, сіль та цукор. Усім цим тут забезпечені вдосталь. Керівництво магазину стверджує, ажіотажу серед покупців не було ані сьогодні, ані вчора. Через те, що воєнний стан не оголосили у столиці, думки містян відрізняються. Військовий стан, це ж можуть і розселяти військових квартирах, там окопи копати. Ну, це до цього, думаю, не дійде. Якщо було більше порядку і менше преступності, страшно вечором вийти на двір. У мене двоє маленьких дітей, то я думаю, що воно не повредить. Добре, щоб не ввели нічого. Абсолютно, щоб нормально нам дали дожити і старикам, і молодежі. Реагував би добре, спокійно, виконував би те, що казали. Це питання виходить за межі нашої компетенції. Не можемо відповісти. Що то вони довго рішали, значить там є якісь нюанси. Може бути, хочуть граничити ті вибори, як ти їх відстрочить. Тому що необхідно. Тому що треба валити росіян. Наталка Юрчук, Дар'я Цесарук, Олексій Іванченков, Олександр Петровський. 5 канал.